Стовпчики термометру вже кілька ночей поспіль показують температуру нижче за нуль, а в багатьох оселях Дніпра досі немає опалення. Зокрема, у будинку на вулиці Робочій у квартирах не знімають верхній одяг ні мешканці, ні гості. Опалювальний сезон тут не розпочався, люди скаржаться, від низьких температур хворіють діти. Труби нещасного будинку постійно протікають, вони в аварійному стані. Найбільш активні зверталися до жилсервісу 1, але комунальники допомагати не квапляться. Мешканці навіть погодилися купити матеріали за власний кошт. Однак і це не вирішило проблеми. На технічному поверсі будинку номер 160 на вулиці Робочій – голі й безпорадні труби. На одному відрізку може зустрітися 5 хомутів. Тут і там тонкі цівочки води. Будинку 25 років, стільки ж трубам. З проблемою протікання люди борються як можуть. Власним коштом купують труби та їх замінюють. Однак цього разу терпець урвався. Мешканці хочуть, аби комунальники врешті-решт звернули на них увагу. Ми неоднократно обращались в різні служби. Все, що роблять аварійні служби – это ставят новые хомуты. Мы решили тогда с жильцами своими силами хотя бы вот этот кусочек на тех этаже, чтобы он не тек на электрощитовую. Заменить эти трубы. Мы купили материалы за свои деньги и опять обратились к жилсервису 1 с просьбой прислать рабочих для замены этих труб. Нам обещали. Успешно месяц кормят завтраками. До сих пор рабочих не было. Отопления в доме нет. Технічним поверхом справа не закінчилась. Мешканці розповідають, тільки-но почали перевіряти стан опалювальної системи, весь підвал виявився у воді. У нас магістратні тут ходять. Ось, смотрите, щось не твориться. Видите? Наш підвал в дуже аварійно-кричащому состоянии. Люди без тепла. У нас и так никогда нормального тепла не было. Вот я живу на первом этаже, у меня максимум 13 градусов все время было. Пробное дали тепло, все течет, сразу же перекрыли. Вот ни одного вентиля, жилсервис один не реагирует, аварийные службы тоже. Хотели бы, чтобы они нам хотя бы, мы силами всех жильцов, кто сколько смог, собрали некоторую сумму, закупили оборудование, чтобы хотя бы дали рабочую силу бесплатную. Они обязаны сделать. Ну, никто никак не реагирует. Жителі наполегливо зверталися до комунальників, однак час на листи витрачали марно. Сподіваючись на більш бурхливу реакцію, люди вирішили завітати до жилсервісу 1 особисто. Однак їх зустріли зачинені двері. Секретарка пояснила, директорки обідня перерва, яка триватиме ще 2 години. Відкрийте, будь ласка. Також представниця жилсервісу 1 розповіла, як повинна проходити процедура. За її словами, влітку, коли мешканці до них звернулися вперше, знайти місця, де протікали труби, було неможливо. Також вона зазначила, що капітальний ремонт фінансується міським бюджетом, і ця процедура довша та складніша. Розглядається заявлення, определяється виконавець по даному заявленню. Решают, либо это обращение идет через аварийную службу, которая выполняет выкачку и составляет там акт, какой конкретно течи там происходит. И потом идет выполнение. Если это в силах, это незначительный ремонт, то есть какая-то часть замен, то это выполняет служба аварийная. Если это объемный, то на это нужны средства. На это нужен бюджет города, который запланирован ремонт. С объемами, с людьми, с подрядчиком, который будет выполнять данную работу. Тож, чи скоро буде тепло у будинку номер 160, доки невідомо. Мешканці будуть добиватися вирішення питання, а 9 канал – слідкувати за ситуацією. Аліна Цибульник, Олександр Височин, новини 9 каналу.